Акцію протесту проти поновлення на посаді як сочільника управління освіти Світловодської міськради Геннадія Френкеля влаштували у Кропивницькому. Більше півсотні жителів Світловодська пікетували обласний адміністративний суд, де відбулось засідання. Нагадаємо, на початку лютого Геннадія Френкеля звільнили. Все через порушення присяги, яку він склав на початку своєї роботи та невиконання обов'язків. На посаді чоловік пропрацював 30 років. У нас бюджет на город Світловодськ, бюджет освіти 10 мільйонів доларів. Ну, ви представляєте, яка це цифра? Це у нас школи повинні бути золоті. Наша школа, почався ремонт при Френкелі, вона до сих пор, я не виню там ні директорів, там нікого, я просто от, конкретно він управляючий, да, от він цією системою управляє. Він повинен відповідати, куди ділись 20 мільйонів гривень на ремонт нашої школи, конкретно нашої школи. Вона стоїть в руїнах, тобто ну, її не доділили. Розгляд справи не закінчився, перенесено на понеділок, на 13 вересня цього року. І буде продовжено розгляд справи. Я не можу прогнозувати, я сподіваюся і впевнений, що суд розбереться, тому що є багато питань. Нагнали порядка 100 осіб, яких з тітушок кіровоградські, чи не знаю звідки, з плакатами та таке інше. Я їх перший раз бачу в обличчя, вони мене не знають. Я обурений підходами, я обурений тим, що відбувається, те, що мене преслідують, скують, залякують. Повторно вручили підозру, підписану прокурором області, начальнику льотної академії у Кропивницькому. Слідчі знайшли Олександра Чумака в одній з лікарень Києва, де наразі той перебуває. Нагадаю, суддя Ленінського суду звільнив посадовця з-під варти прямо під час судового засідання. Підставою для такого рішення стало допущення слідчими процесуального порушення. Підозру було вручено неуповноваженою на це особою. Прокуратура судді апеляційної інстанції оскаржуватиме рішення Ленінського районного суду, яким відмовлено у задоволенні клопотання прокурора про обрання підозрюваного запобіжного заходу. Слідство триває. Безоплатно харчуватимуть дітей учасників АТО, ООС у школах та дитячих садках. Таке рішення підтримали депутати 8-го скликання Кропивницької міської ради на 6-му засіданні сесії. Таких дітей у місті наразі 2,5 тисячі. Зберегли пільгу до кінця поточного року. На це витратять 5,8 мільйона гривень. Оплата харчування дітей непільгових категорій здійснюватиметься за співфінансуванням з батьками. Сніданки, харчування по співфінансуванню батьки оплачують 70%, міський бюджет – 30%. Також змінюється норма співфінансування в закладах дошкільної освіти. Батьки платять 70%, бюджет платить 30%. Ця норма встановлюється на сесії міської ради. Олександрія потрапила у топ-10 українських міст із найбільш сприятливим бізнес-кліматом та ефективним економічним урядуванням. Про це свідчать результати дослідження «Індекс конкурентоспроможності міст України 2021». Його провела компанія «InfoSapiens» у співпраці з Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій. Опитували бізнесменів та підприємців щодо різних аспектів ведення бізнесу. Олександрія посідає 9-те місце. Загалом до рейтингу увійшли 45 міст. З них 24 – це обласні центри. Такий показник свідчить про успішність поступової реалізації в Олександрії низки інвестиційних проєктів. Ми відкриті для бізнесу, для інвесторів. І якщо наші підприємці, відповідаючи на запитання, давали схвальні відгуки, то це хороший сигнал. Ми зараз в місті реалізуємо декілька інвестиційних проєктів. І ми хочемо, щоб нашому бізнесу було комфортно в нашому місті. Тому готові всіляко сприяти, щоб ці умови були ну, надзвичайно класні. І всі, хто хочуть в місті Олександрії реалізувати свої бізнес-проекти, я ще раз і ще раз запрошую до нашого міста. Укладено угоду про співпрацю між педагогічним університетом та представниками територіальних громад у Кропивницькому. Першими долучилися очільники Онуфріївської, Устинівської та Ганнівської громад. Договір передбачає, що університет надаватиме освітні послуги майбутнім абітурієнтам. Натомість громади оплачуватимуть навчання, а ще гарантують після повернення в громаду роботу та житло. Віталій Береза, голова Онуфріївської територіальної громади, каже, потребу у вчителях відчувають гостро. У нас один район, одна громада, 12 шкіл нам перейшло, ні одна школа не закрита, не, скажімо, оптимізована. На сьогодні не вистачає, скажімо, мовників,
найбільше. Ну, іноземні, викладачі іноземних мов, ну і фізика, математика. Це питання буде більше вирішуватися в відділі освіти, да, і на сесії селищної ради. Втім, договір передбачає не лише освітню, а й наукову, фахову та методичну підтримку громад педагогічним університетом. Зокрема, уже доступні експертні консультації науковців та відкрито доступ до електронної бібліотеки вишу. Ми можемо надавати і наукові експертні консультування. От, наприклад, у нас є спеціалісти з екологічного напрямку, які зараз в окремих територіальних громадах проводять експертні дослідження в питаннях по екології, по використанню земельних ресурсів, водойм. І ці послуги влучні громаді для подальшого, так би мовити, аграрного розвитку. Посвята у студенти відбулася в філії Донецького національного медичного університету у Кропивницькому. 11 медиків-першокурсників склали урочисту обіцянку присвятити своє життя боротьбі за здоров'я людини. Жити і вчитися так, щоб бути готовими надати медичну допомогу. З увагою та піклуванням відноситись до хворого. Клянусь! Клянусь! Студентів прийшла привітати випускниця, яка закінчила виш 60 років тому. Я хочу передати вам ту любов, яку я носила все життя в своєму серці, до хворих, до медицини, до науки і до людей. Владислава Онофрійчук каже, виросла в сім'ї лікарів, тому вступити у медичний виш мріяла з дитинства. Лікар – це така професія, яка потребує реальної любові, реальної турботи до людей. Я дуже сильно люблю всіх людей і хочу допомагати і рятувати життя. Всі, можливо, думають, що Донецький національний медичний університет все-таки закрили. Але ні. Тому я прийшла сюди, щоб розвивати його і допомагати усім людям і стати найкращим студентом Донецького національного медичного університету. У ході урочистостей було підписано меморандум про співпрацю вишу з обласною радою та медичними закладами області. Це важливо, тому що студенти повинні навчатися на клінічних базах. Повинно, щоб вони бачили, як лікують хворих, як діагностують ту чи іншу патологію. Це дуже важливо. Не бачивши цього, ну, неможливо стати лікарем. Тому співпраця повинна бути плідна співпраця з закладами охорони здоров'я. Наразі меморандум підписали обласна лікарня, госпіталь ветеранів війни та обласна дитяча лікарня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Срібло в змаганнях Кубку України з кікбоксингу ВАКО виборов олександрієць Володимир Суржик. Першість проходила у Бахмуті. Спортсмен займається 9 років військово-спортивними багатоборствами у патріотично-спортивному клубі «Захист». З них два останні виступає ще й на турнірах з кікбоксингу. Позаду чимало призових місць та вдалих поєдинків. У свої 19 років юнак мріє про майбутню професійну спортивну кар'єру і нові перемоги. Для мене це був великий досвід, щоб позмагатися з професіональними суперниками. Я хочу на чемпіонаті України з кікбоксингу спробувати теж подолати їх і зайняти перше місце, щоб піти далі по кар'єрі кікбоксингу та військово-спортивного багатоборства. Восьмого вересня погоду формуватимуть поля підвищеного тиску. Опадів не передбачається. Вітер слабкий, змінних напрямків 1-6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 17 до 22 градусів тепла, вночі плюс 4-9 градусів. У Кропивницькому в день очікується 20-22 градуси із позначкою плюс, вночі 5-7 градусів тепла.